На Запоріжжі такий дуб був, якому 300 років. Його теж хотіли зрізати, але ну, поки стоїть, розвалюється, але стоїть. Так про дерево у рідному Запоріжжі говорить його жителька Ірина. Хмельничанин Олександр переконаний, зрізати ясень у центрі міста потрібно лише за крайньої необхідності. Якщо є можливість рятувати дерева, то я за, звичайно. От, я проти того, щоб зменшувати озеленення міста, звичайно. Але якщо вже іншого виходу немає, ви ж бачите, там публічно повідомлено, що воно ніби може бути аварійним. Ну, а у нас були прецеденти в місті. Перша офіційна згадка про дерево датується 1949 роком, розповідає вчений секретар Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. Але припускає, що дерево значно старше. Має 150, може навіть і 160 років вік його, майже 30 метрів. Мабуть, що було подвір'я, якийсь будинок, і в дійсності той власник посадив цей ясень. Коли цьому ясеню було 25-30 років, то він якраз теж в лапках бачив, як будується теперішня міська рада. Це було Проскурівське реальне училище. Коли ясеню було 70 років, то якраз він пережив повне перепланування цих кварталів, коли розбудовували центральний майдан і будували будинок рад. 1949 рік. І фотографія, як будується будинок рад, його тільки починали будувати, то цей ясень досить гарно видно, і він був великий, здоровезний. Тепер, за словами завідувачки кафедри екології Хмельницького національного університету Наталії Миронової, ясень всередині гнилий. На сьогоднішній момент ми бачимо, що гниль вона поширюється. Ми розуміємо, що за таких умов лікування цього дерева воно може бути тривалим. Враховуючи ступінь ураження, ми зараз можемо сказати, що і неефективним. В'язана поверхнева коренева система на сьогодні ураження гнилю складає 1,40 м. Приблизно, тобто в деяких частинах більше, ніж діаметр дерева. Працівники двох незалежних експертних установ дійшли висновку. Дерево в аварійному стані, каже виконуючий обов'язки начальника Хмельницького управління комунальної інфраструктури Василь Кабальський. Побачили, що піднімається плитка, порушується цілісність поребрика, чи то звернулися до відповідних фахівців, за результатами якого були отримані два висновки. Перший висновок – це від Вінницька філія «Лісозахист», лісники. І другий висновок – це наш інститут Хмельницький, який дали заключення, що дане дерево уражене кореневою гнилью, стовбуровою гнилью, і пішов нахил дерева, що є ознаками аварійності і може спричинити до падіння. Столичний арборист, тобто фахівець за догляду за деревами Володимир Ветроградський, додатково обстежив ясень і зробив свій висновок. Насправді такі випадки лікуються, і є декілька варіантів лікування. З монтажем спеціальної опори, яка буде його тримати при цьому. Тобто дерево, в дереві лишатиметься порожнина, але воно буде матиме додаткову підтримку, і ясень при цьому не нестиме загрози. При цьому варіанті, за словами Володимира Ветроградського, ясень проживе ще з півстоліття. Є другий варіант, коли робиться більш складна процедура, коли робиться внутрішньостовбурне лікування і пломбування синтетичними наповнювачами. Вона вимагає десь 5 разів більше часу, але вона дає результат, який перевірений на ряді пацієнтів з подібними пошкодженнями. Ясен на Майдані третій рік має статус ботанічної пам'ятки природи місцевого значення, розповідає начальниця відділу Департаменту природних ресурсів та екології обласної військової адміністрації Ірина Кліпацька. У цьому році за зверненням Хмельницького комунального підприємства по озелененню, будівництву та благоустрою міста почали готувати матеріали для скасування цього статусу. Після погодження Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України обласна військова адміністрація ініціює дане питання на винесення сесії Хмельницької обласної ради. Так подальшу долю ясеня на Майдані мають вирішити депутати обласної ради. За словами Ірини Кліпацької, на території області є 225 ботанічних пам'яток природи місцевого значення. У Хмельницькому таких 16. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.